Яким чином вам на об'єкт попав Бурдяківський камінь, який не відповідає нормам ДБН? Тобто це свідомо, несвідомо, який ви все ж таки не постелили на дорогу, а замінили іншим тим, що відповідає? Зрозумів. Бурдяківський камінь, треба врахувати, що це є кар'єр, який знаходиться на території Тернопільської області. І дуже би було добре, щоб ці гроші попадали зразу в Тернопільську область. Це перший нюанс. Другий нюанс, чітко в кошторисі не було прописано, який саме камінь повинен бути. Потім, після консультацій, ми дійшли до думки, що ми його замінимо, тобто ми його зірвали і відповідно постелили камінь з іншої області, який на чиюсь думку має кращу місць. День дела перевірити. Якщо можна, то я не хочу. Я отвечу на цей вопрос. Чи не? Я говорю, диплом, говорит, я инженер, говорит, 35 лет в данной сфере, говорит. Kendi araştırmacımdan giderek o iki dediğimiz malzemeyi gördüm. У меня, говорит, есть свой специалист, который именно разбирается по материалу. Асфальт, камень. Türkiye'de bizim için altın değerinde bir malzeme o. Данный продукт, который здесь не по ДБН, у нас в Турции в цене золота, потому что у нас вообще нет гранита. Ve işi hızlandırmak için o malzemeden bir miktar getirdim. И для того, чтобы ускорить работу, владея информацией того, что здесь построены 50-60% дорог именно данным камнем, я сам принял решение взять этот камень. Karayolları bu malzemeyi kullanamayacağımızı söyledim. Ben de hemen aynı gün o malzemeyi kaldırdım, yere figür ettim. Başka bir işimde kullanmaya çalışırım, yoksa başka bir şey. Контролирующий орган сказал, что этот камень есть по ДВН. После того, как мы это услышали, как и вы там видели, можете увидеть на месте, мы его полностью с объекта убрали. Ну, це і наші проблеми. Ми... Так, це збитки, але... Пане Ігоре, як ви відноситесь до того, ви як українець, як ви відноситесь до того, що облавтодор, я так розумію, у вас договір з облавтодором на субтиля? Так, так. Облавтодор заключає з вами договір на субтиля, і разом з тим зараз в інтернеті з'явилася інформація, що облавтодор переводить своїх працівників на неповний робочий день в зв'язку з тим, аргументуючи це тим, що в них нема замовлень. Тобто вони своїх працівників, скажімо, звільняють, а вам віддають замовлення. Ну, ви знаєте, як вас звати? Павло. Павло, я не можу відповідати за автодор. Це державна компанія. Ви українець, ваша думка. Це державна компанія, я відповідаю за свою компанію. Питайте, будь ласка, облавтодор. Я не можу коментувати дії облавтодору. Питайте, ну, у них, напевно, немає техніки. Ну, це, я не знаю. Я не можу відповідати, я не знаю це питання. Є ще журналісти запитання?